Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 26 червня 2013 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святу мученицю Акелину та святого Трифілія, єпископа Левкусії Кипрської. Свята мучениця Акелина, яка народилася у місті Фінікії Бібла, постраждала під час правління імператора Діоклетіана. Батьки виховали її у християнському благочесті. Коли дівчині було всього 12 років, Акелина переконувала одноліток язичників навернутися до Христа. Одна із слуг царського намісника Волосіана донесла, що вона вчить своїх одноліток не шанувати релігії батьків. Свята діва твердо визнала перед намісником свою віру в Христа і сказала, що не відречеться від нього. Волосіан намагався ласкою вплинути на юну ісповідницю, але, бачивши її твердість, велів віддати її на катування. Коли святу вели на страту, вона молилася і дякувала Господу, що удостоїв її постраждати за його святе ім'я. У відповідь на молитву почувся голос, що закликав її в небесні обителі, і одразу після цього вона померла. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея з 5 глави, з 20 по 26 стишок, в яких є такі слова. «Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові, а хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар, піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Про гнів та його вплив на наше тілесне здоров'я багато можуть сказати медики. Про вплив на наші почуття та на стан нашої душі можуть сказати психотерапевти, священники та святі отці церкви. А ось побачити вплив гніву ми можемо на кожному кроці. Подивитись, бодай, на ворогуючі сторони нашого українського політикуму, де присутній живий та озвучений на всю країну гнів, замовчуваний, але свідомий. А також найвища форма гніву – це помста, яка найбільше вражає ні в чому невинних пересічних людей. Гнів розлучає подружжя, адже при розлученні не радіють, розпиваючи шампанське, але взаємне непрощення довершується гнівом. Сусідські війни, родинні перехрестя, міжнаціональні та міжрасові упередження завдячують гніву, який підпадає Божому суду. Над всіх старшин найстарша правда. Леся Українка. Нехай буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.